Вночі росіяни завдали удару по Криворізькому району, вгатили по промисловому підприємству та одному із об'єктів енергетичної інфраструктури Кривого Рога, повідомив начальник військової адміністрації Олександр Вілкул. Унаслідок удару є серйозні руйнування, обійшлося без втрат. На місцях працюють відповідні служби, додав голова військової адміністрації. На Донеччині за добу окупаційні війська вбили одного мирного жителя області. Ще п'ятеро українців завчора отримали поранення, сказав голова Донецької ОВА Павло Кириленко. Крім того, правоохоронці виявили тіла 12 цивільних, убитих росіянами під час окупації. Восьмеро у Лимані, двоє у Новоселівці та ще двоє у Сосновому. Поки неможливо встановити точну кількість жертв у Маріуполі та Волновасі, адже ці міста окуповані росіянами, додав голова ОВА. Миколаївську область знову атакували росіяни дронами камікадзе «Шахід-136» іранського виробництва. 9 безпілотників збито силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» повітряних сил Збройних сил України. По 2 безпілотника знищено воїнами військово-морських сил та Національної гвардії. Ще один ворожий БПЛА збито Національною поліцією України, повідомляють повітряні сили.